За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні, восени та взимку 2018-2019 років прогнозують одразу три штами вірусу грипу – Мічиган, Сінгапур, Колорадо. Основним методом, що запобігає захворюванню на грип, є вакцинація. У зв'язку з цим лікарі та влада міста закликають полтавців робити щеплення. У міській раді сьогодні вакцинувалися працівники міськвиконкому. Таким чином, починаючи з себе, популяризують вакцинацію. Секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота власним прикладом закликав полтавців робити щеплення. Сьогодні ми популяризуємо профілактику захворювань грипом. Я зараз звертаюся до полтавців, я зараз звертаюся до керівників підприємств, в яких є працівники, які безпосередньо контактують з людьми один на один. Це дуже гарна практика, коли ми маємо можливість вакцинувати своїх працівників і таким чином зменшувати кількість лікарняних, підвищувати продуктивність роботи. Наразі показники захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції у Полтаві нижче підпорогових.